Квота 2, дуже багато звернень до приймальної комісії щодо підтвердження квоти 2. Так, в цьому році, відповідно до 271-го наказу, який був більш розширений, були визначені території активних бойових дій, тимчасово окуповані території Донецької, Луганської області, Криму, а також окуповані території Херсонської, Запорізької і так далі області, було визначено території можливих бойових дій, тобто перелік вступників, які можуть отримувати квоту 2, більш розширений порівняно з минулим роком.